Вона безкоштовно проводить іпотерапію для дітей, котрі цього потребують. Проте грошей на харчування коней, які лікують, жінка не має. Аби зібрати необхідну суму, чернівчанка Галина Родигіна організувала виставку-продаж власних малюнків. Бачила чудо коней і на полотні, і в полі. Юлія Задорожняк. Для маленького хворого на ДЦП Максима кожна година лікувальної їзди на коні – крок до повноцінного життя. Лікарі прирекли хлопчика, проте його мама Ельвіра дякує Галині, ініціаторці безкоштовної іпотерапії для діток хворих ДЦП. Завдяки їй малюки мають шанс встати на ноги. Настроєння улучшається, він дуже любить лошадку, хоча він дуже боїться всього, він боїться людей, він боїться чужих, обстановку. З лошадки, звісно, ми одразу сіли і поїхали. У них якась зв'язь, я не можу об'яснити, яка, але у них зв'язь. Больной ребенок может погладить это животное, оно его не прогонит, оно с него не посмеется, оно его не оскорбит. И дети тянутся. Серед багатьох коней, котрі катають і дорослих, і дітей, є особливий – орлик. Це справжній кінь-лікар. Він лечить дітей, на ньому дуже багато діток поїздило, дуже багато. Йому взагалі ціни немає. У нього, коли дитина сповзає зі спини, він тут же зупиняється. Він вже просто дуже сильно обучений. Його, а також інших скакунів, котрі тішать дорослих і дітей, Галина намалювала на полотні, а одного навіть на власному тілі. Жінка запевняє, всю її сім'ю коні навчили любові. У мене діти виросли з цими тваринами, тому у них і відношення до людей, мабуть, інше. Тому що, коли діти люблять тварин, у них є любов до меншого брата, вони на людей не агресивно відносяться. У нас це дуже багато втрачають біля комп'ютера. Для діток з ДЦП Галина проводить іпотерапію безкоштовно. Тому, аби зібрати гроші на харчування коней, вирішила організувати виставку своїх робіт. Зробити це потрібно було якнайшвидше, тому зранку вона катала діток на поні у різдвяному містечку на Соборній, а вночі малювала своїх улюблених тварин. За три дні я написала 1, 2, 3, 6 картин. Тут можна побачити і унікального блакитноокого орлика, і цю красуню, котру знає кожен, хто бував у чернівецькому різдвяному містечку. Маленьку поні звати Циля. Перекатала дуже багато маленьких діток. Дуже багато маленьких діток, вони такі були, вона дуже тихонечко шагом їх возила. Галина має надію, що з продажу своїх картин та завдяки допомозі небайдужих вона збере необхідні гроші для годування коней. І вони продовжать лікувати чернівчан, котрі цього потребують. Побачити картини можна в художньому музеї. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.